Доброго дня, вже здорового дня. Як почуваєте? Добре, добре. Вже здорово. Доброго дня. Бачите, стільки людей до вас не добратися. Навзаєм. Бажаю вам. Як ви? Поправляємось. Молодці. Молодшого сержанта. Дякую за слово. Дякую. Вітаю вас. Народу України. Дуже дякую. Дякую. Мам, чесно веде. Дякую. Подовжуйте. Служу народу України. Дякую. Служу українському народу. Дякую за службу. Бажаю здоров'я. Доброго дня. Ну як ви? Усміхаєтесь, значить, все начебто. Все почком. Все почком, так. Найголовніше. Є, але... Все нормально. Вітаю вас. Дякую за службу. Дякую за службу. Вітаю вас. Дякую. Дякую. Да лежить, все нормально. Вітаю вас. А все нормально не треба. Відпочивайте. Дякую. Да, набирайтесь сил. Іде. Потужно повертаєте наших бійців. І не тільки на фронт, а перш за все повертаєте їх до життя і до рідних, близьких, і на фронт. І все це дуже важливо. Вітаю вас. Дякую. Дякую вам, пані Миколаївна. Служба українському народу. Дякую. Олександре, вітаю вас. Дякую. Дякую вам. Служу українському народу. Дякую вам. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Вітаю. Служу українському народу. Дякую.